Головне, не тупіть, будьте хорошими з людьми. Дозвольте заколядувати! Я дуже рада, я не ожидала такого. Здавалось би, просто свято. Ми прийшли, повеселились і пішли, а виходить, що це набагато складніше, набагато глибше. Може, в цій хаті хтось гірко сумує, може, в цій хаті когось бракує. Кого бракує, не забуваємо, а тих, хто сумує, розвеселяймо. Добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Я чорт. Я в вертепі третій день. Це, якщо враховувати той день, коли ми їхали сюди і нас сирот заставляв вчити колядки. Їм дуже сподобалось, вони розповідали, як це класно. Я ходила з вертепом в Києві, але так ми просто співали. І я подумала, вау, це прям з місією ходити, це дуже класно, і теж просто заповнила форму. Написала, що я готова їхати будь-куди, на схід. І мене взяла Христинка в свій вертеп, бо я сказала, що готова займатися костюмом. Мені дуже подобається, це дуже весело. В попередньому селі були дуже класні люди. Ми нарешті вивчили слова. І ми можемо, сподіваюся, ніхто не забув. Гарно грати. Загалом я прям дуже задоволена, що поїхала. Друзі, підійдіть! Перший йде Зірка. Так, далі йдемо ми. Ходимо по хатах, будемо колядувати, вертепувати. Головне, не тупіть. Будьте хорошими з людьми. Грошей ми в них точно не беремо. Але стараємося бути з ними максимально щирими, і якщо вони щось розказують, то слухати, але не діставати їх питаннями. Це про те, що ми говорили вчора. І ділитися з ними цією вертепною любов'ю. Вертепи завжди ходили з дзвіночками, бо це ніби звук сповіщення, що йде вертеп, йде коляда. І в дім зараз принесуть цю новину про народження Месії, таку любов і надію для всіх, хто вірить, що він спасе світ від всього злого, і покаже світло істини. Дозвольте заколядувати! Слава Богу, добрі люди, хай добро між вами буде. Гарні маємо новини для старого і дитини. Може, некомфортно людині, що ми тут Ні, вона не знала, просто каже, я не знала, так що винеси що-небудь. Та нам не треба, ми хочемо вам тут свято хоча б трохи принести, нам не треба від вас Я вже йшла до вас, я почула йшла до вас. Ой, красне зелене вино, оце ж того пана двір, що високий чистоті виноград. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Славімо його! Произвол! Совбез зовите на нараду. Сидеть на даче в Сочи час прошел. Настало время розводить нам зраду. Щоби майбутнє збудувати, я маю себе вберегти. Піду куплю спортивні плавки і через тису прям по мілені. Отямся, друже! Своїм нащадкам в очі подивися. Від себе ти не втечеш на чужині. Тим паче там такі паркани і рови. То все садиби депутатів. Накрали гроші і будують. На гроші платників податків! Нам треба бунт! Бунт! Не треба бунт! А може просто почекати? Ми ж прості селяни. Ми можемо просто далі тихо жити. І як та вівця, чекати на нового пастуха. Отямтесь, люди. Ірод то, що хоче.
Гей, Смерте, ти до нас зійди. По москалі вже зачекались. А ну тихо! Хто звав мене? Не ми, не вона, не я. ви куди? Ти від мене не відкупишся ти злотом. Вражий сину, пішли зі мною в домовину. Пішли, мій любий царю. Пустіть, я жить хочу. Ви ж знаєте щось, якусь колядку, щоб заспівати разом? Та, ну знаємо, знаємо. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився. А, всі разом обліпіху. Давай. Яка тут воля, став вопрос. Звізда ця клята нанесла удар серйозний. Вражий сину, пішли зі мною в домовину. Ні, пустіть. Дякуємо. Ангел явився, він сповістив, що верним любов'ям Ісус народився. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на А ну тихо, народ! Це американські конфети, так що все. Американські? Американські. Це іродські конфети. Це ще може написано англійською, Це виробник що нічого не Нестле, значить. який Нагріть працює на надо? Росії. Нагреть, я хочу холодне. Це виробник. Ой, красне зелене вино. Ой, красне зелене вино. Дякуємо за увагу. Там у полі, полі, там і три дороги. Ну до цієї штучки. Давайте до дорогу. Давайте. Мені здається, жили будинки позначаються Цими штуками? цією Табличками, да. Типу, я помітила це. Спокою, звісно. Так, одумайся. Пастушок, давай, поклич нам людей. Ти повинен заходити, двері відкривати. Добрий день! Дозвольте вам заспівати законодавство. Наша дочка королева, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, на здоров'я, шубі, поясу. Вам сподобалось? Дуже я не можу, де ви взялися. Ми такого і не чули тут. Ви бачите, що нам наробили. Здоров'я нема. Розбило все. А відкіля, скажіть, пожалуйста. Звіздяр оголошує перекличку. В цьому році у нас 12 груп в 5 областях. Ми їздимо для того, щоб відроджувати традиції, для того, щоб показувати людям свято і дарувати надію на кращі часи. Молодці, дай Бог вам здоров'я. Навзаєм. А що ж я з вами? Ні, нам цього не треба. Не треба, нам нічого не треба. Ні, ми точно не беремо. Ми гроші не беремо. Ми просто хочемо вам принести. Не Хочемо треба, не якусь треба. радість. У нас є гроші, всього вистачає. Дай Бог вам здоров'ячка всім. Дякую, Що ви навзаєм. підтримуєте
як я ще. Дай Боже вам щастя, дай Боже вам здоров'я та й миру. Співайте краще з нами, може знаєте якої колядки. Може як були молоді, то ходили теж колядувати. Ой, ви знаєте, ми ж не були молоді, то тоді нам і не запрещали ще. Хто там його, крадькома там хто-то побіжав. А так ми не ходили групами, ні. Ви знаєте, я вже і стара, помирати не хочеться. Хочеться, якби закінчилось все, і ми ж зажили всі по-новому. Саме своїми традиціями, з усім своїм, отакого Для цього хочеться. ми і стараємося. Вже ж дай Бог вам пожити, хоч би закінчилося це все страхіття, що на нас летить. Так само. Откуда ви приїжджаєте, такі добрі люди? Зі всієї України. Не можу, розстроїлась. Не плачте, не плачте, ви що? Та не дуже хто й поможе. Ви добрі, таких людей мало, що ви... Ви бачите, втрапляєте. Дякую вам тоді, дай Бог здоров'ячка. Я ж не знаю, як так, що ви мене. Нічого, чесно. Візьміть. Ми такі раді, що ви до нас вийшли. Це вартує набагато більше. Справді. Дякуємо. Я дуже рада, я не ожидала такого. Ніколи не ожидала. Доброго. До побачення. І що високий чистоті виноград. Ой, красне зелене вино, сталеві воріться, очиняються Це селище, як нам вчора розказали місцеві тут в Савинцях, дуже постраждало від окупації. І сьогодні ми це побачили на власні очі. Там кожні ворота решето, вони просто обстріляні, зруйнована школа, їхній культурний якийсь центр теж розтрощений. Я це знала. І знову ж таки їхала, що нести добро людям, співати, звеселяти, вітати їх з Різдвом. Але сталося так, що от я не була готова до того, що це буде настільки морально складно дивитися в очі, в ці сльозливі очі, які вже на мокрому місці нас слухають, бачити цих бабусь, які виходять до нас з зруйнованих буквально будинків і засовують нам ті гроші, які навіть вона не бачить через сльози, через те, що вона старенька, вже не бачить навіть купюру, яку вона дає. Але вона так щиро хоче це зробити. Їй так приємно, що ми прийшли і співаємо. І от, здавалось би, просто свято. Ми прийшли, повеселились і пішли, а виходить, що це набагато складніше, набагато глибше. І це було дуже морально тяжко бачити цих людей, відчувати їхній біль, бо ми його розділяли, як-не-як ми спілкуємося іноді з господарями після вертепу. І в них дуже багато болю всередині. Це тяжко. Я не була до цього готова саме. Звіздяр оголошує хід великим кроком, тобто швидко. Я людина дороговказ. Там був перерахунок ролей, я подивилися на них і зрозуміли, що я хочу бути звіздарем. Мені подобається тримати цю зірку і нести її як якийсь такий символ. Я водночас не вважаю, що я прямо лідер вертепу, але це щось таке близьке до того. Гутен так, цьому палацу приїхав я із Дойчландплацу. Німецький цар. По мені не скажеш, я така більше княгиня Ольга. Але там в тексті все зрозуміло. Там буквально кілька рядків. Вони такі веселенькі, тому що гарно прописані, типу така суміш української і німецької. І я привезла дарунок. Я приходжу так щиро до Ірода. Потім виявляється, що Ірод він поганий. І от так, це про тих 3 царів, які прийшли з дарунками Ісусу.
Я майже не була ніде далі за Київ, але зараз я відчуваю потребу в тому, що мені потрібно побачити, особливо не просто приїхати, а з якоюсь ціллю. І зараз я бачу, що ми виконуємо певну місію, я розумію, що це важливо. От. Може в цій хаті хтось гірко сумує, може в цій хаті когось бракує. Кого бракує, не забуваємо, а тих, хто сумує, розвеселяймо. Разом з Ісусом маленьким на сіні Христос рождається по Україні. Дуже дякую і не доїли. Як Щось не подобається? А ну кажи, зараз розберемося. Я в захваті від свого рішення зробити тебе Іродом. В мене роль Ірода. Я думав якусь іншу взяти, мені запропонувала Христинка, організаторка наша, сказала, що я ідеально підходжу, тому що останнім часом я спілкуюсь з суржиком, маю багато енергії, то і співпало, і дійсно роль гарно підійшла. Я вже втретє їжджу саме по деокупованим і прифронтових громадах з вертепом. 3 роки тому моя знайома запропонувала поїхати на Харківщину, деокуповану тоді з вертепом. І ми поїхали після того, минулого року я вирішила повторити, але вже самостійно. І вийшло так, що я зібрала 2 вертепи. А паралельно з цим мій друг так само збирав вертепи, і вони теж їздили так. І тому цього року ми вирішили об'єднати зусилля, щоб зробити більше вертепів і полегшити одне одному завдання. І наше масштабування дійшло до того, що їх вийшло аж 12. І вони поїхали не в 2 чи 3 регіони, а в 5 областей. І таким чином зараз по всій Україні ходять молоді люди зі всієї України і вертепують, колядують. Думаю, що вертепувати це насправді втомливо, тому що ми постійно співаємо і ми постійно граємо, ходимо, на дворі холодно. Це насправді це найтепліша зима зі всіх 3, всього -5. Бо минулі роки це було -15, -10. Але я думаю, що всі відчувають цю віддачу від людей і вони розуміють, для чого вони це роблять, і тому немає якогось такого повного виснаження, тільки таке чуть втомлено. Загалом ми що вчора, що сьогодні почали близько 10-ї години, і зараз 6-та, і вчора десь так само до 6-ї, пів 7-ї ми вертепували. Я думаю, що ми приїдемо ще в Харків і в нас буде точно 1 виступ. І завтра ще до 3-ї, пів 4-ї, я не знаю точно, ми будемо ходити по самому Харкову, бо ця підтримка потрібна не лише в селах, а й в містах. І не лише щоб підтримувати, а й просто поширювати саму традицію вертепування і колядування на Різдво.